носи нормально. Форму меняли, нам ну, неправильный размер дали. Не хотели менять, так он полицию. Ну, короче. Да ты попроси, я сам все сделал. Это противляйся. Какие правопорушения? Вы мне скажите, пожалуйста. Нет, нет, ребята, это не очередное видео с порнополицией. Вы не увидите здесь эротики, как было в предыдущих видео. Это всего лишь навсего один из случаев, когда полиция задержала опасного преступника, который вызвал ее для того, чтобы она оказала ему помощь. Человек купил в обувном магазине обувь, которая не подошла ему по размеру, пытался вернуть. В общем, продавец ему отказал, он вызвал полицию, и произошло то, что произошло, его в итоге задержали. Кому интересно, можете более подробно почитать об этом случае у меня в группе ВКонтакте ниже по ссылочке. Но сейчас не об этом. Хочу вам рассказать об одном интересном случае, который тоже произошел на днях. Значит, в Киевской области в очередной раз полиция доблестная, уже новая. Речь не идет о старых патрульных, а уже о новых патрульных, которые вышли на трассы на новых аутлендерах. В Киевской области это уже повсеместно. Задержали опасного преступника, который, что бы вы думали, друзья, да, абсолютно верно, двигался по левой стороне дороги, а не по правой. Значит, остановил его инспектор полиции, уже новой полиции. Прошу обратить на это внимание. Видно, что это не старый зажравшийся гаишники, а новые мальчики, подтянутые, которых презентовал нам Аваков, говорил, что они будущее и надежда нации. Специально не поленился, выписал его имя, Шевкун Дмитрий Валерьевич. Пожалуйста, ребята, кто будет встречаться с данным сотрудником полиции, будьте осторожны, потому что инспектор полиции абсолютно неадекватный, отморожен на всю голову. Вы сейчас сами в этом убедитесь. Что хочу отметить, очень часто некоторые из вас пишут в комментариях, что я очень нагло веду себя с полицейскими, что якобы им грублю, они такие милахи. Вот, пожалуйста, посмотрите, паренек абсолютно грамотный, спокойно, не хамил, разговаривал, очень правильно, на украинском языке, всячески аргументировал, хочу подчеркнуть, по закону, свою точку зрения. Вот мне очень понравилось, как он вел диалог, как он оперировал законом, вот все абсолютно правильно и толку. Никакого абсолютно нету, инспектора полиции не хотели его слушать никаким образом, вытащили силу его из машины, разодрали ему руку, тоже можете посмотреть на видео. Хочу порадоваться только лишь одному, что парень оказался не из робкого десятка, абсолютно не робел даже после того, как его вытащили из машины на глазах у его родственников, у его мамы, как бы, я не знаю, для любого человека, наверное, это был бы стресс. Он совладал с своими эмоциями, взял себе в руки, вызвал СОК. В итоге он пошел, снял побои, прислал даже мне справку, где написали, что у него легкие телесные, написал заявление в прокуратуру, сейчас будет это дело доводить до суда, и пообещал держать нас в курсе, рассказать, что будет с этими сотрудниками полиции. От себя хочу добавить, для всех ребят, которые будут смотреть это видео, а также для полиции, которая обязательно зайдет поставить дизлайки, хочу обратить внимание, что в данном видео очень четко показано, почему нельзя трактовать непредоставление документов как злистную покору. Я понимаю, что полиция сейчас руководствуется принципом в любой непонятной ситуации шеи злистную покору. Здесь это как раз не так. Здесь как раз паренек объясняет, почему должна была быть применена статья 126 в случае, если он не показал документы, а не то, что вменяет ему инспектор, вытаскивая его из машины. Ребят, также совместно с вами я хотел бы испробовать новый инструмент борьбы с беззаконием, а именно написание петиции через официальный сайт президента Петра Порошенко. Многие из вас слышали о том, что существует возможность подать ту или иную петицию, если подпишут ее определенное количество людей, то эту петицию принимают к рассмотрению, и, возможно, тот законопроект, который вы предлагаете, рассмотрит Верховная Рада, и что-то в этой стране изменится. Честно говоря, я понимаю, что немногие из вас в это верят, я сам еще не особо в это верю, но учитывая, что у меня довольно обширная аудитория разных людей, которые всегда призывают каким-то действием, говорят, что нужно что-то пробовать, что-то менять. Я хотел бы все-таки попробовать этот инструмент, и ниже под видео я оставлю ссылочку на петицию. Эту петицию написал не я, но я ее всецело поддерживаю. Кому интересно подробнее, зайдите, почитайте, о чем она. Я очень попросил бы вас, если вам не сложно, потратить 5 минут своей жизни для того, чтобы зарегистрироваться на сайте и отдать свой голос за. Наверное, на сегодняшний день это единственный инструмент, которым я располагаю для того, чтобы пробовать что-то менять, а не просто сидеть и разговаривать. Поэтому, друзья, пожалуйста, поддержите. Лично моя просьба. До новых встреч. Пишите свои комментарии. Подписывайтесь на канал. Всем пока. В правилах написано, якщо, дивіться, в правилах чітко написано. Я не відмовляюсь. Ви мене зупинили без причини. Я з вами зараз... Не без причини зупинили. Так я ж кажу, я збирався повернути наліво. В правилах написано завчасно. Завчасно. Тут ще там до розвороту метрів 150, може... Добре, так в правилах не написано за скільки. Я так... В правилах написано завчасно, ви розумієте це? Добре, у вас буде 10 днів для оскарження даної постанови. Якої постанови? Яка буде складена? Докази, будь ласка, що я рухався в лівому раду. Можна побачити? Я за свою внутрішню переконаю. Так, а ви знаєте, що там написано, що ви маєте право докази? 251 статті. Так, звичайно. Адміністративна вимога сперечатися, у мене дійсно немає часу зараз.
Так при... ви розумієте, що ви маєте право докази розцінювати на власне переконання. Ви не маєте права докази розцінювати. У вас докази є? У вас доказ. Так напарник не має права ніякого взагалі. Він не може бути свідком. Він посадова особа, він не може бути свідком. Добре. Так у вас докази є? У вас докази є того, що я рухався в лівому ряду. Я кажу, я рухався в правому ряду, Діка, ви мене зуб. В смысле, ви знаєте таке, що презумпція правоти, знаєте? Презумпція невиновності, знаєте, що таке? Знаю. Ну так що ви мені зараз говорите? Що я вам должен... Будь ласка, мені... Чому я вам повинен... Оскаржите ви на протязі 10 тисяч. Що оскаржите? Оскаржите, що ви не рухатилися в лівому ряду. Так, ви що, ви ще знущаєтесь мене? Ви мене чуєте? Ви мене зараз чуєте? Ви мене зуб... Ще раз повторюю. Я рухався в правому ряду. У мене знімає камера, дві. Яка, звісно, не... Я вас трогаю за рукав, я вас дергаю. Я сиджу в своєму автомобілі. Ви зупини... Повторюю. Є 10 причин зупинки. Ви мене зупинили незаконно. Ви мене зараз чуєте? Камера пише. Це вже не перший раз. Я що, камери боюсь? Просто ви бачите, що це... Ви бачите, що їде «Жигулі» шестерка, ви зупиняєте. Якщо б я їхав на своєму автомобілі... Буде «Рожровер» їхати, я його також зупиню. Розкажіть мені, будь ласка, всі машини... Дивіться, всі машини рухаються в лівому ряду. Чому ви не зупиняєте? І з якою скоростю? І з якою скоростю? Водій, придивіть, будь ласка, водійське посвідчення. Я ще раз задаю вам питання. Яка причина моєї зупинки? Я рухався в правому... Ви не будете пред'являти? Видіть за буду. Вийдіть з автомобіля! Це що таке? Вийдіть з автомобіля! Що ви робите? Що ви робите? Що це за свявіння? Ви що робите? Вийдіть з автомобіля! Ребята, ви що, взагалі? Що ви робите? Вже розумієте? Що ви робите? Я сказав, яка причина зупинки. Я що, буду повторювати 100 разів? Що ви робите, хлопці? Що случилось? Ребята, ви що? Я не з автомобіля. Нормально, що я їхала втихати. Чого ви прицепилися? Виходимо з автомобіля. Молодой чоловік, ви що, взагалі гуляєте? Ви що робите? Ви що, взагалі? Що ви робите? Ви що? Ви що робите? Що, ви нормальні? Дистанція. Подожіть, ребят. Виходимо з автомобіля. Та я вийду, знімай, Зань. Молодой чоловік. Йдемо. Що случилось? Що таке? Можна? Ребят. Можна документи? Ні, мама, знімай, будь ласка. Знімайте. Знімай. Скільки разів попросив у водійця? Скільки? А ви як ви до себе? Я вам повторив, я, будь ласка, я вам звичайно його надав. Мені його давати не треба. А ви показали документи, які ви повинні пред'явити? А у мене водій їх треба? А ви повинні показати. Я не повинен показати чого? На першу вимогу. У мене ніхто не вимагав, розумно. Як ви розмовляєте? Як ви розмовляєте? Я вам комплімент зробив, ви ж розумно. Якщо достатньо підстав потрібно... вважати, так, дивіться, можна на це потрібно трактувати бути... по-різному. Я розумію, але на це потрібно бути якийсь, ну, наприклад, автомобіль там розшуку, або у вас є орієнтування на автомобіль. Тоді так, звичайно. Там не прописано. Ви не там маєте... Там прописано зразу. Далі космотрі, це порушення, право. Я зараз розмовляю з вашим колегою, вибачте, будь ласка. Так, давайте далі. Що, 2-4 ми... зупинились. Так, 2-4. Причина зупинки ясна. Порушення права. Так я ж кажу, не порушую. Де? Ні, це ваше особисте, суб'єктивне право. Ні, це не моє суб'єктивне. Це, я тільки що проконсультувався з моїм адвокатом, який сказав, що отак, отак. Я проконсультувався зі своїм адвокатом, він сказав, що це порушення. Зараз прийде СОК, ми надалі будемо розбирати. Я буду писати заяву на вас, на вашого напарника, за те, що ви приклали силу. У нас це докази, які є. Да, і ви знаєте, що вас знімали. Смотрите, зачитую правила дорожнього движення 11.5. Смотрите, ми вас не розуміємо. На дорогах, які мають дві і більше смуги для руху в одному напрямку, да. Виїзд на крайню ліву смугу для руху в цьому ж напрямку дозволяється, якщо праві зайняті. Де написано, що забороняється? Слух, да, ну не перебивайте, ви ж... Добре, ви я слухаю. Да, давайте. Була зайнята права. Давайте, я вас за руки не дергав, вам нічого не ламав. Була права зайнята. Да, була зайнята. Ні, була права. Докажіть. Ой, так я кажу, що зайнята була. Ви самі тільки що по телефону розказували і на камеру знімали. Я хочу, повірте, щоб ви також додали це до судового засідання, якщо ви підете далі. Обов'язково, судді зустрінемося обов'язково, ви що? А також для повороту ліворуч, розвороту або для зупинки так. Чи стоянки на лівому боці дороги. Де написано, що заборонено? З одностороннім рухом. Добре.
Де написано, що заборонено рухатись в лівому ряду. А в правилах дорожнього руху десь пишеться, що заборонено? Так, звичайно. Ну що заборонено? От на то вони і правила дорожнього руху, як повинні вести себе водії на проїжджій частині. Заборонено рухатись на червоний. Ні, заборонено рухатись на червоне світло. Тільки що ваша матері пояснив, ваша мать зрозуміла, ну чисто з материнської точки зору, що ні, кожен так виконує свою роботу. Я це вам, зрозуміло. Я вам ще раз повторюю, так я вам нормальний, кажу, адекватний чоловік. Ну, це що вже є злісна непокора. Ви що, ви знаєте, що таке злісна непокора? Злісна непокора. Ні, на ви знаєте, що таке? Да, ні, я ні, знаю. Ні, стоп, стоп. Якщо автомобіль, ви не це моя закон... частна собственність. Якщо я... ви не виконуєте закон, добре, напишіть вимогу, на мене рапорт. Закриваєтесь, так і що, і ви поїдете, куди я той рапорт засуну. Добре, напишіть на мою постанову, підійдіть до так мене з постанови. Постанову? Так мені от потрібно вашу особу встановити. Я намагався встановити вашу особу. Яку особу? Я вас намагався, щоб ви так мені я вам кажу, я не порушував. Так дивіться. Да, ну ви самі... Ви знаєте, що таке презумпція правоти? Ви ж самі... Ви знаєте? Невиновності її значально давайте. Дивіться, у нас є... Вас есть... Мы долго спорим, честно, нету времени, не хочется. Нет, так не хочется. Вы первый, который водитель, который, ну, просто такой, ну, что-то... Вы же смотрите дорожный контроль, дивіться, видео, да, все да не важливо, что я дивлюсь. Встаивать стоп, дивіться, не важливо, взагалі не важливо, що я дивлюсь чи не дивлюсь. Є ситуація, яка сьогодні відбулася. Автомобіль рухався згідно правил дорожнього руху. Ніде в законі не вказано, ніде в законі не прописано, що автомобіль не має права рухатись в лівій полосі. Ніде не написано. Так, написано, що рекомендовано рухатись, правильно? Але... Та не як... рекомендовано. В правилах, як повинні рухатися водії на проїжджій частині, ні, заборони десь є немає. Чітко, ну, є чітко правило, де написано, заборонено робити те, заборонено робити те. Тут не написано, що це заборонено. Звісно, не покора, ви не пред'явили. Я вам... Я вам видвинув законну вимогу. Ти ще закон... не пред'явив документи? Так, то що ви а не якщо пред'явили їх нема? Ну тоді 126, тоді ви кажете, що у вас немає документів. Ви писаєте постанову, пишете 126-ту, я поїхав. Да. Яка так, звісна не покора? Я вам 5 разів повторив. Голови своєї нема, в правилах написано, якщо документів немає. 126-та, я поїхав. Ну, так, 126-та, ви мені про це сказали. Так яка злісна непокора? Ви мені про це сказали, ви мені почали питати, за що ви мене зупинили. Яка злісна непокора? Так яка різниця? Я вам не показав, в мене їх нема. 126-та, ми поїхали. Я вам повторюю, може ви мене не чуєте, може ви мене в стані алкогольного сп'яніння. Яка злісна непокора? Ситуації бувають різні. Непокора? То що ви не виконуєте законну вимогу. Так я ж кажу. Поліцейську, згідно пункту. Є правила, написано, будь ласка, не тройте в зоні. Так, СОХ сейчас приедет. Звоните, когда он будет, бо, честно, ну нету сил. Уже пишите заявление. Обов'язково. Хорошо, пишите. Мы зараз не поверьте, за сейчас не хочется стоять с вами. Я, это я вообще кушать собирался. Иди, я остановил поверьте, вас. Поверьте, мы тоже. Я мы зараз... испортили весь так, праздник. У нас день рождения просто у батька, и мы идем на день рождения. Ну, кто такие?